Саме в цьому провулку патрульні помітили підозрюваного, який перед цим вкрав два мобільних телефони. Вони заїхали в цей провулок і почали переслідування. Хлопець втікав, але його пізніше затримали. Патрулюючи по вулиці Мануїльського, по прилеглій території побачили хлопця, схожого за орієнтуванням. Миттєво відреагували, одразу ж під'їхали, побачили правопорушника, який, ймовірно, і вчинив даний злочин. Залишили патрульний автомобіль, хлопці 3-ї роти, які були в екіпажі, одразу зібралися, побігли за правопорушником, правопорушник навцюки. Патрульний стрибнув за грабіжником у воду і саме там затримав чи то виловив зловмисника. Командир 3-ї роти стрибнув одразу за правопорушником, правопорушник почав плити на інший берег ставка, патрульний також за ним і на середині річки затримав. І вже інші долучилися, да, і витяг з води. Місцевий житель, свідок погоні запливу, каже, що затриманий був весь закривавлений. Йому навіть надавали першу медичну допомогу. Потім вони його під руки ведуть, так як ви виломуєте головою в землю. І це є. І він весь у крові, всі троє мокрі. А він там утікав, вони його доганяли. Він пригнув з того великого камня, так як мені теж розказували поліціянти. І він не розчитав, він вже не знає річки. Да? І десь у камінь, там же кругом камні, скали. Ударився, весь в крові ведуть його. Там задня частина біля колеса заднього. Вони біля машини його умивали, витирали, там, надавали першу йому допомогу. Затриманого раніше притягували до кримінальної відповідальності за подібні злочини, в тому числі за крадіжки та зберігання наркотиків. Молодикові 17 років, у скоєному він зізнався. За скоєний напад йому загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі. Олексій Андріюк, Ігор Андрух, телеканал СК1.